Вітаю, друзі! Це я, Олександр Палій, історик і політолог. Сьогодні я вам розкажу про одну історичну містифікацію, яка дожила до цього часу. Досі її цитують енциклопедії, багато написано джерел різноманітних, підручників, навіть деякі вчені наважуються все це повторювати. Незважаючи на те, що ця історія надзвичайно суперечлива сама в собі, суперечить хронології, суперечить фактам, суперечить здоровому глузду і першоджерелам, ну, коротше, всьому суперечить, але, тим не менше, вона збереглася до сьогоднішнього дня і існує. Отже, ця історія пов'язана з тим, що нібито Русь, назва Русі, ну, і походження назви Русі, походить від варягів, тобто предків шведів. Нібито і буцімто варяги, звідкись, невідомо звідки, отримавши цю назву. Дехто каже, що отримавши назву Русь від фінів, і, мовляв, принесли на територію України цю назву. І все це робилося, ці казочки розповідалися, просто задля того, щоб знехтувати свідченнями літописів, у яких ясно стверджується, що Русь – це землі лише сучасної України. Тобто, Московщина хотіла зробити історію Русі спочатку варязькою, потім нічиєю, аби легше украсти її в Україні. Так само, як свого часу чеський письменник Карл Чапек писав, що Росія все робить слов'янське задля того, щоб потім все слов'янське зробити своїм. Тобто, оця історія, незважаючи на те, що вона нібито є схилянням перед Заходом, перед шведами, перед германським народом, вона дуже серйозно прижилась і в часи Російської імперії, і в радянські часи. Тобто, оця історія про походження Русі від шведів, незважаючи ні на що, існує до сьогоднішнього дня. Отже, які в неї є величезні хиби, які дозволяють нам стверджувати, що це містифікація, яка не має нічого з реальністю. Отже, теорія походження Русі від варягів спирається навіть не на самоназву варягів, тому що самі себе вони називали вікінгами, а в Європі їх називали норманами. А, мовляв, на назву фінами веслярів. Мовляв, фіни називали веслярів руотці, і слов'яни, десь почувши про цих руотців, раптом назвали свою країну руотці. Таке парадоксальне твердження, що назва власної країни могла прижитися і бути взятою десь з назви, не просто з самоназви чужинців, а з назви чужинців іншим народом, тобто фінами. Найцікавіше в цій історії, що це слово «руотці» по відношенню до веслярів не зустрічається ніде раніше 16 століття. Тобто це все відбувалося за півтисячі років, більш ніж за півтисячі років до появи цього слова «руотці» першого записаного. Тобто невідомо, було вони в часи шведів, в часи варягів, чи не було. Ми зараз достеменно сказати не можемо, але от є такі російські вчені, які говорять, що це історія вся дуже логічна. Насправді річ у тім, що варяги ніяк не могли принести назву Русі. Тому що вперше назва Русі щодо території України вжита у 4 і 6 століттях. В той час, як варяги з'явилися в історії лише наприкінці 8 століття під час нападу вікінгів на Англію. Тобто між появою назви Русі по відношенню до України і, власне кажучи, історією варягів минуло півтисячі років. Що це за згадки? Перша згадка про 4 століття – це у готського історика Йордана. Він згадує двічі плем'я росомонів, тобто людей рос по відношенню до території України, коли там було готське панування, і росомони повставали проти готського панування. Інша згадка, псевдо-Захарій Ритор, знов-таки, це вже 6 століття, згадує про народ рос на території
Ну, на Дніпрянщині, очевидно, тому що на північний захід від амазонок, а амазонки – це сарматські племена, ну, тобто на північний захід від сарматів. Це, очевидно, середня Надніпрянщина знов-таки. Тому що сарматію називали, власне кажучи, нашу територію. Це трішечки на північний захід від сарматів. Ці перші дві згадки. Одна – 370-ті роки, друга – 550-ті роки. Ніяких варягів в цю епоху взагалі не існувало в розумінні Заходу і взагалі ніде. Тобто ніяких згадок про норманів, ніяких згадок про варягів в цей час ніде не було, і ніхто не знав, що там в Скандинавії, власне кажучи, робиться. А більше того, в чому ще парадоксальність у цієї ситуації з спробою ототожнити варягів і Русь? Справа в тому, що в наших літописах, в безлічі літописних свідчень, ну, безлічі, в десятках, скажімо так, літописних свідчень, абсолютно чітко стверджується, що Русь і варяги – це окремі народи. Тобто, літописне свідчення за 944, за 1018, за 1024, за 1043 роки, це тільки Іпатівський список літопису, скрізь там стверджується, що Русь і варяги – це окремі народи. І як при такому наборі величезному інформації можна говорити щось інакше? Чесно кажучи, ну ми зараз далі побачимо, як виникла ця містифікація. Цікаво, що в літописах є навіть повідомлення, що Русь сперечалася з варягами. От і піде Володимир, це я цитую літопис, і піде Володимир на Царгород у лодіях, і прийшли пороги Дніпра, і прийшов до Дунаю. Сказали русини Володимиру, станемо тут, а варяги сказали, підемо під місто, і послухав Володимир варягів, і від Дунаю пішов до Царгороду з військом по морю. Тобто, грубо кажучи, князь, син князя Київського, пішов на Царгород, і в нього в війську сперечаються Русь і варяги між собою. І він, зрештою, послухав варягів. Тобто, якби Русь і варяги були одне й те саме, зрозуміло, що такої шизофренії не могло бути, щоб вони сперечалися самі з собою. Очевидно, що це зовсім інакші народи. І, як я вже казав, в повідомленнях за 944, 1018, 1024, 1043 роки в літописах дуже чітко стверджується, що варяги – це не Русь. Що це інша окрема етнічна одиниця. Буває така історія, коли відбувається битва між сіверянами з одного боку і варягами і русинами з іншого боку. І, власне кажучи, князь, це початок 11 століття, він виходить і каже, от як добре, тут побиті варяги, тут побиті сіверяни, а моя дружина русинів ціла. Тобто його власна дружина ціла. Сіверяни і варяги побиті, як все добре. Тобто, знов-таки, ну, якби варяги були ідентичні русинам, ну, це ж просто неможливо було б бути. Отже, як виникла ця ідея про те, що Русь дорівнює варягам? Річ у тім, що після монголо-татарської навали у Заліссі на тлі бажання предків московитів позбутися впливу Києва і Русі, у літопис вставили згадку з прикликанням варязьких князів у Новгород за моря. І де це вставили, і хто це зараз сперечаються, чи це в новгородському літописі вставили, чи це було в Суздалі під час переписування літописів. Орієнтовно наприкінці 13 століття, коли Київ був, ну скажімо, серйозно його вплив підважений, і необхідно було цим територіям шукати якісь джерела легітимності, відмінні від Києва, який міг зміцнитися і знову, так мовити, поставити їх під контроль. І в цьому ж літописі, що цікаво, який повідомляє про те, що буцімто було закликано варягів за моря в Новгород княжити, і буцімто варяги дорівнюють Русі в цій же ставочці, яка швидше за все була написана, ну, хтось казав, раніше шахмата казав, що це 15 століття. Ну, зараз мені здається, що все-таки це більш древня вставочка, кінець 13 століття, швидше за все. І, що цікаво, ця ж вставочка, вона суперечлива сама в собі.
Тобто в одному буквально абзаці йдеться про те, що Русь дорівнює варягам, потім про те, що Русь сама закликала варягів, була серед тих народів, яка закликала варягів. І третя історія про те, що Русь, Київщина, почала називатися ще до приходу варягів не тільки у Київ, але й до приходу їхнього в Новгород у 854 році. І це все в одному абзаці. Тобто от така каша створилася в літописі, очевидно, в зв'язку з пізнім дописуванням і з пізньою вставочкою і намаганням, так би мовити, відокремлити Залісся і Новгород ідеологічно і, скажімо, династично від Києва. Швидше за все, це кінець 13 століття. І от ця брехня гуляє до сьогоднішнього дня. Незважаючи що, на те, що вона суперечлива сама в собі. Ще раз підкреслюю, в тому ж літописі, в тому ж уривочку говориться, що Русь сама була серед тих народів, яка прикликала варягів, тобто Русь. Знов таки, ну, шизофренія. І говориться про те, що Київ називався Руссю ще раніше до всієї цієї історії. Ще значно раніше. От така історія склалася. Ну, вона надзвичайно прозора, надзвичайно все зрозуміло, надзвичайно все розкладено по поличках, але вона гуляє до сьогоднішнього дня. І от уявіть собі, є у нас в історії повідомлення про те, що було море Варязьке, Балтійське, яке називалось Варязьким, і було море Чорне, яке називалось Руське. Ну це ж абсолютно географічно чітко показує, де є Русь і де є варяги. Варяги є за Балтійським морем, а Русь є на узбережжі Чорного моря і принаймні ходила туди походом. Тобто це абсолютно чітко і ясно. Як можна не побачити оцих згадок? І більше того, опис Чорного моря, як саме Руського, є у німців в 11 столітті, є в євреїв, до речі, які також цитують німців і всяких інших європейців, і в кількох європейських народах в 11-12 столітті. Тобто це фіксується незалежно в першоджерелах, які абсолютно незалежні від нас, вони є, вони існують, вони, в принципі, визнані автентичними. Тобто якщо Чорне море руське, то як Русь могла бути у Варязькому морі, скажіть, будь ласка. Який же з цього всього висновок? Висновок такий, що нам дуже довго розповідали казочки і прибрехували просто для того, щоб зробити Русь нічією, не українською, ну, тобто шведською, скажімо так, а потім її забрати самим собі. Тобто привласнити. Це така, ну, вкрасти прямо було важко, треба спочатку зробити нічиїм, а потім нічия зробити своїм. І цікаво, що все це відбувалось в умовах, коли у нас на південь від Києва є річки з коренням Русь. Просто, ну, 100 кілометрів від Києва, менше 100 кілометрів навіть. Там є назви річок Рось, Росава, Роставиця, Рутиць, тощо, Роська. Все це в одному куточку. В тому куточку Русь ізначально, з якого фактично вся ця територія і отримала цю назву. А більше того, іноземні повідомлення говорять про те, що руси, ну, по-перше, мешкали на острові. На острові заболоченому, який 3 дні довжини ходу, вже знайшли, що це за острів. Це острів між старим і новим руслами Дніпра в районі Черкас. І що там за болота? Там до сьогоднішнього дня збереглися, до речі, болота. Достатньо мальовничі, красиві. Такі болота не характерні для степової частини України. Називаються Ірдинські. До сьогоднішнього дня вони існують. І між оцими двома руслами Дніпра, старим і новим, справді існував острів. Зараз він, ну, там вже заболотилось воно, але він існував достатньо довго. Більше того, ми бачимо, що в давніх повідомленнях про русів, арабських і вперських, про них повідомляють на нашій території як про народ
не про, про найманців, тому що варяги були найманці. Мало які з них мали сім'ї, родини. Тобто це були фактично найманці, дуже дисперсно розташовані в містах. Натомість про русів повідомляють як про народ, який мав старих, який мав жерців, який мав молодих, дітей і так далі, і так далі, який мав етнічну свою територію. Тобто ніякі варяги на нашій території, на території України, ніякої своєї етнічної території не мали. Вони були розчинені, вони були найманою дружиною і дуже дисперсно розчинені в кількох ключових містах. І все. А знов таки, про русів давні джерела повідомляють абсолютно характерні історії про те, що, ну, наприклад, релігія в них абсолютно не схожа на релігію варягів. Тобто ніякого Тора, ніякого Одіна, все зовсім інакше. Культ меча, який був насамперед у сарматів в той час. І інші історії я просто можу процитувати, ну, щоб довго не цитувати, але все-таки нехай буде з фактами. Отже, книга дорогоцінних скарбів Абу Алі Ахмеда ібн Омар ібн Даст, 30-ті роки 10-го століття. Він пише про Русь як про народ, а не якусь таку вузенький прошарок на військових найманців. Щодо Русі, то міститься вона на острові, оточеному озером. Острів цей, на якому живуть вони, займає простір на 3 дні дороги. Укритий він лісами і болотами, про що я говорив. Нездоровий і вогкий до того, що досить стати ногою на землю, і вона вже труситься через велику кількість води в ній. Вони мають царя, який зветься Хакан Рус. Що цікаво. І оцей титул Хакана, він згадується в 9 столітті і згадується в 11 столітті, як ми бачимо, в 10. Навіть Ярослав Мудрий назвав себе Хакан Рус. Звідки це бралося? Це було уподібнення до хазарських імператорів. Тобто намагання взяти від хазарів оцю назву і отримати відповідний престиж. Отже, якщо питається, якщо князь Ярослав Мудрий Хакан Рус, і якщо в 30-ті роки 10-го століття знов-таки пишуть про Хакана Руса араби і пишуть про цілий народ, то, ну, які варяги? Які варяги, як вони можуть мати відношення до Хакана Руса? І більше того, оця історія з Хаканом, вона згадана ще в 839 році в так званих Бертинських аналах. Це дуже відомий документ, він однозначно визнаний автентичним. Ну, там історія така, що прийшли посли, які називають себе послами від Хакана Русів, і до німецького імператора, до імператора Священної Римської імперії, про те, щоб він, відповідно, прийняв їх. А він у них розгледів шпигунів, він не повірив їм, що вони від Хакана Русів, а розгледів шпигунів норманів. Ну, але нормани, варяги в той час часто були послами, вони часто виступали купцями, дуже сильно мандрували. І, в принципі, вони теоретично могли бути посланцями київського князя. Але, знов-таки, це значить, що їх і що вони посланці не від варягів. Тому що варяги не могли просто мати цього хазарського титулу. А, власне кажучи, від київської держави. Ну, але тим не менше, німецький імператор їм не повірив, що вони посли, і посадив їх в ізоляцію. Чим ця історія закінчилась, ми досі не знаємо, але такий запис є. Тобто, якщо варяги – це Русь, то питається, де в них був Хакан оцей, до приходу варягів в Київ. Тому що прихід варягів в Київ – це 882 рік, майже через 50 років після всієї цієї історії. Ну, коротше, щоб не забирати і не заплутувати вашу увагу, скажу так, що прихильники теорії про те, що Русь дорівнює варягам, вони мають проблеми з хронологією, тому що Русь згадується задовго до варягів. Вони мають проблеми з першоджерелами, тому що безліч першоджерел, які навіть раніше вважалися такими норманійськими, вони просто, ну, розсипаються під цією всією теорією. І вони мають проблеми зі здоровим глуздом. Але в той же час
Є один цікавий документ, який міг би працювати на цю нормандську теорію про те, що варяги є Русь. Міг би. А цей документ називається, він міститься в творі візантійського імператора Костянтина Порфірородного. І він там згадує про назви дніпрових порогів. Він окремо їх дає руські назви і слов'янські назви. І слов'янські назви в нього звучать по-болгарськи, а руські назви нібито по-варязьки, тобто ну, по-шведськи, по-нормандськи. От. І довго ця теорія гуляла і працювала, хоча зрозуміло, що твір написаний грецькою мовою, і там треба його вивчати з розумінням грецької мови. І що зробив український вчений Брайчевський, за що йому велика честь і слава? Він дослідив цей документ і дійшов висновку, дуже обґрунтованого, аналізуючи всі назви порогів, що у візантійського імператора Костянтина Порфірородного було два, відповідно, скажімо так, радника, які йому інформатора, два інформатора, які йому пояснювали всю цю історію з назвами цих порогів. Один був болгарин, і звідси болгаризми в назвах слов'янських цих порогів. А інший був, власне кажучи, варягом, який в той час було достатньо багато найманців при дворі візантійського імператора. Це варязька гвардія, це загальновідома історія. Тобто варяг в ці назви приніс власне ім'я, власне, ну, скажімо, власне вимову в ці назви. А Михайло Брайчевський, унікальний і дуже цікавий вчений український, який відстоював українську ідентичність в той момент, коли ну, взагалі це було неймовірно важко, його травили з усіх боків і так далі. І посилання на цю його статтю я дам під описом цього відео. Він дійшов висновку, що ці руські назви, насправді, вони є сарматськими. Вони сарматськими вимовлені варягом. Тобто варяг їх вимовив ну, своєю вимовою, але вони залишилися назви цих порогів, власне кажучи, сарматського походження. І тут ми приходимо до висновку, яка ж і що ж таке справжня Русь. Це дуже окреме питання. Дуже цікаве питання, я, напевно, присвячу йому окрему лекцію. Але скажу коротко, що наші козаки свого часу вважали, що Русь походить від сарматського племені Роксолан. Що це плем'я сарматського походження, яке, ну, уламки якого поселилися от на тому самому острові заболоченому між, двома гирлами Дніпра. Поселилося десь на початку нашої ери, або, можливо, навіть раніше. Перше століття до нашої ери, перше століття нашої ери в цьому районі. І вони там зафіксувалися, зміцнилися, асимілювалися зі слов'янами і передали слов'янам свою племінну назву. Фактично, вже на фінальній стадії асиміляції. І це означає, і це дуже багато чого пояснює. Це пояснює, звідки назва річок Рось. Тому що сарматською мовою Рось – це Рокс, це ясний і прозорий. Це якісь ну, соціальна претензія. От Роксолани – це значить якісь особливі алани, з яким, якісь ясні, якісь з великими претензіями. І так само річка Рось, яка раніше до побудови дамб на Русі була справді дуже надзвичайно прозора, ще буквально там років 50 тому можна було камінці на дні дивитися. От вона також ясна, прозора ця Рось і ті річечки, які навколо неї. І оці сармати поступово асимілювалися. Коли вони втратили свою мову, ми не знаємо достеменно. Можливо, от саме в регіоні Центральної України, тому що алани зберігали свою мову в Україні ще буквально в 13 столітті в окремих районах, на півдні і на сході України. Ще в монгольські, і після навіть монгольські часи. А в Криму, до речі, алани були ще в 14-му і 15-му столітті залишки їхні. Тому, але саме в регіоні Центральної України вони, очевидно, слов'янізувалися. І
коли саме це трапилось, 7-8 століття. Ну, є такий дуже проросійський історик Толочко, який оце все, що я зараз сказав, він оце все говорить, визнає, ну, принаймні, раніше визнавав, коли намагався щось говорити чесно. От, в принципі, він цю ідею підтримує, навіть є там його розлуга цитата з приводу цього всього. Ну, тобто, проти правди йому, ну, таким важко йти, в тому числі і Толочку. Тому він говорить про 7-8 століття, що, мовляв, в 7-8 столітті, ну, десь приблизно, напевно, так, оці, оце роксоланське населення, чи построксоланське. До речі, є варіант, що це нащадки іншого сарматського племені аорсів. Тобто воно знов-таки звучить так, схоже на Русь, що аорси, що роксолани. Ну, коротше, зараз ми сказати нічого достеменно не можемо. Знаємо, що аорсів була така країна Артанія, яка там є в деяких арабських джерелах фігурує. От, але, по суті, з якимсь племінним центром. Дехто намагається її розмістити південніше Києва на одному з, в одній з фортець. Дехто з учених зараз намагається знайти. Але факт залишається в тому, що Русь прив'язана абсолютно чітко до центральної України. Що ця територія, вона отримала цю назву ще з часів Росомонів, Йордана, готського історика Йордана, 4 століття нашої ери, а також псевдо-Захарія Ритора, 6 століття нашої ери. Задовго до будь-яких норманів, задовго до будь-яких варягів, вікінгів, як би їх не називали, руоці і так далі. Ну, ви знаєте, ця історія з цими руоці, вона взагалі досить смішна. Спроба фінську назву веслярів, яка з'явилась в 6 столітті, в 16 столітті, записано, прив'язати до того, що траплялося там на 6 чи на 7 тисячоліть раніше, століть, перепрошую, раніше. Ну, бувають такі маніпуляції з іменами. Ну, от, наприклад, що українською значить слово, яке є слово Русь? На що воно може бути схоже? Ну, от, деякими мовами латинськими воно близьке до слова «рудий». Що це означає, що всі руси руді і червоні? Або, наприклад, до слова «рис». Невже всі руси так любили рис? Ну, це, ну, тобто намагаються прив'язати до якихось абсолютно лівих назв. Ну, до чого тут фіни? До чого фіни? До самоназви території, як яка, власне кажучи, були в Фінляндії на 1500 років. На 1500 кілометрів. Тобто, все ж це ще доповнюється тією історією, що Русь і в 12-му, і в 13-му, і в 14-му столітті – це виключно центральна західна Україна. Це ніякі не інші території. До Фінляндії ніхто не знав, що така Фінляндія існує. Тим більше запозичувати в них назву іншої країни і своєї власної. Тому вся ця історія надзвичайно цікава, щоб вас вже не завантажувати цією інформацією. Я просто зберу спеціально, зберу ті першоджерела, на яких я базуюся. Їх велика кількість першоджерел, документовані, абсолютно визнані академічно. І покажу вам, що ті люди, які вам розповідають, що Русь – це варяги, ну, це люди, які просто в руслі чужої чужинецької брехні перебувають досі, до сьогоднішнього часу. Вони лінуються прочитати першоджерела, вони не хочуть їх читати. Ну, але ми будемо не такими. Тому я вам даю зараз і посилання на статтю Брайчевського, фактично, яка розбиває теорію оцю. Розбиває дуже грамотно, дуже компетентно. І що найважливіше, в такий час, коли українські вчені взагалі не мали свого голосу. А в цей момент Брайчевський фактично заступився за Україну і за нашу українську ідентичність. Тому буду вам уже дякувати за увагу. І якщо потрібно, пишіть, які у вас запитання конкретно до цієї теми.
А весь перелік першоджерел, навіть не перелік, а цитати, прямі цитати першоджерел, я вам спеціально повідомлю в окремій лекції. Дякую вам за увагу, бувайте здорові, підписуйтесь на цей канал, буде багато цікавого.